гарно. Хто для вас художниця? Ми насправді дивні. Ми це усвідомлюємо. Одне діло можна просто щось наляпати, і це не буде звучати. Я не з тих художників, що я художник, я так бачу. А яка ж перша картина була от після 2016-го? Ти дивишся, ніби ніс похожий, рот похожий, очі похожі, людина не похожа. Ця рівненська художниця виграла всесвітній конкурс, коли їй було 16, а потім полишила цю справу. У 2016-му повернулась до холста. Зараз вона малює для того, аби бути щасливою, а оптимізм вважає своєю хорошою звичкою. Адже так, каже, значно легше жити. Сьогодні у талановитих рівненська художниця Ірина Тищук. Вітаю вас, пані Ірино. Добрий день. Я рада, що ви повернулися, тому що картини дійсно класні. І мені цікаво, яка ж перша картина була от після 2016-го? Що це було? Мого тата, вже, на жаль, покійного, було день народження 50 років. І він мені замовив, щоб я йому намалювала якусь картину. Вони самі мені купили великі ДВП, фарби, все те устаткування. І сказали, бери, пиши. Я довго не могла до цього приступити, тому що був якийсь переляк, нібито вмію, колись там студентські роки малювала. Уже мені навіть зробили картинки, звідки мені це все перемальовувати, що комбінувати. Мені так було страшно це все починати, але вже дні доходили, що скоро день народження, вже треба було щось робити. І я себе заставила це зробити, і коли я торкнулася до полотна, фарби почали лягати. І я бачу, що це так приємно. Я ту роботу буквально за 4 чи 5 прийомів зробила. І на якомусь проміжному етапі приходить тато до мене в кімнату, де я малювала. Він як побачив, що я вже приступила, що вже є результат. Він такий: о, Боже, Боже, як гарно, як гарно. Він був такий щасливий, що все ж таки я наважилася це зробила. І результатом був і він довольний, і я. Супер. Ну, я думаю, що коли картини справляють таке враження, то гріх не продовжувати. Що ж. А хто для вас художниця? Чим вона відрізняється від всіх інших людей? О, це люди зовсім з іншої системи. Це тільки ми один одного можемо зрозуміти, які ми. Тому що ми насправді дивні, ми це усвідомлюємо. Нас важко зрозуміти, тому що ми самі себе рідко розуміємо до кінця. І дуже цікаво літати в цих фантазіях, часом відображати, тому що живопис – це вибух фантазії і реальності, які відображаються на полотні. Цікаво. А от якби вам потрібно було б описати себе як художницю трьома словами, що би ви обрали? Трьома словами? Різностороння, тому що я беруся зараз за всі напрями, за всі стилі. І я не можу поки оприділитися, який стиль саме мені, тому що в кожному життєвому періоді мені хочеться робити це. Це може бути і реалізм, кубізм. Навіть я вже подолала той страх перед абстракцією, тому що це насправді дуже страшно. Але замовлення, які мені було саме дано, абстракцію, далися мені легко, я просто заборонила собі щось боятися, включила цей зв'язок з космосом, і моя рука просто робила свою справу, чисто на інтуїтивному. Друге, як описати себе як художницю. Я людина настрою, це стосується теж і живопису. Якщо настрій є, то можна творити довго, багато, і це буде в такому пристрасному пориві. Інколи не в ресурсі. Але, як казав наш викладач Анатолій Іваненко, він казав, що ви можете бути не в ресурсі довгий час і довго не наважуватися, але коли вже щось треба, ви просто берете і робите. І це реально працює. Коли ти береш, себе заставив, робиш
і результат. А казали, що не можна змушувати творчих людей щось робити, бо тоді не виходить, натхнення немає, все не працює, ну, не складається. Це вірно, не можна змушувати зовні якимось людям, а самому себе потрібно змушувати. Ясно. Що ж, а третє тоді? Коли я бачу творчі досягнення моїх колег, і я бачу їхній запал, і мені самій хочеться теж щось створити. Якась породжується навіть така мила конкуренція, де хочеться бути не гіршим. Я не говорю, що хочеться бути кращим, ніж свої друзі. Хочеться бути не гіршим, або такі, як вони. Що ж, ви згадували про те, що от абстракція трошечки важко так далася, але як на мене, абстракція – це якраз от такий політ фантазії. Ну, тобто ти щось так граєшся з кольорами, щось так в собі ховаєш цю картину. Чому це важко? Насправді люди часто недооцінюють роботу митця щодо абстракції, тому що насправді це дуже важко. Тому що це треба настільки мати інтуїцію і вміло поєднати ті кольори, щоб вони гармонійно співзвучали. Одне діло, можна просто щось наляпати, і це не буде звучати. Ти дивишся, і ти розумієш, що там лишнє щось, те не по кольору, там не таке. Але коли ти справжній художник, ти мусиш довести до останньої плями так, щоб ти дивився і зрозумів, все, вона ідеальна, ця робота. І це насправді не дуже просто, як здається. Ну, ідеальність досягається важко. Ви взагалі перфекціоністка чи ні? Я не є перфекціоніст, і якщо чесно, я дуже побоююсь перфекціоністів, тому що це страшні люди. Так. Я зазвичай працюю поривами. Наприклад, я собі інтуїтивно ставлю якийсь час, от я працюю над цією роботою, це може бути 2, 3, 5 підходів. І коли вже я розумію, що ось-ось я вже досягнула, що ніби це все, я вже не можу на цю роботу дивитися, все добре. Хоча потім я дивлюсь, що нібито, а можна би було там підправити, чи там. Але ні, не можна. Вже ні. Коли вже я стоп сказала, то ну, в рідких випадках я можу повернутися. Ну, інша справа, коли це завдання на замовлення, я дуже за те, щоб клієнт був довольний роботою. Я не з тих художників, що я художник, я так бачу. Я люблю, щоб моя робота приносила задоволення саме клієнту. Що ж, я з вашого дозволу зацитую французького художника Ренуара. Цитую, сьогодні людям хочеться все пояснити, але якщо можна пояснити картину, значить це вже не мистецтво. Як ви вважаєте, чи дійсно це так, чи погоджуєтесь? Тому що, от, наприклад, у випадку з абстракцією, ну дійсно деколи хочеться якось зрозуміти, що хотів сказати автор. Я як вихованка Анатолія Григоровича Іваненка, ми часто слухаємо їхні лекції, як він виступає на своїх відкриттях, навіть проводить він відкриття однієї картини. І він вже нас, ви знаєте, з 16-го року вже добре під ґрунтя нам положив наші голови. І саме поняття картини люди дуже часто використовують не в правильному сенсі. Часто використовують роботу і кажуть, що це картина. Насправді, в картині має бути зміст, в картині має бути сюжет, в картині має бути щось закладено. Бо коли ти пішов, наприклад, на пленер і зобразив там те, що ти бачиш, да, гарненько, квіточки, будиночки, це не є картина. Це ніби ну, не фотографія, а так, як я ніби бачу цю реальність. Але ти туди вміст не заклав. Інше діло, коли в тій картині хтось там буде йти, якась там сценка, чи ситуація, чи якась дія. Так, то тільки тоді це можна назвати картиною. Тут, а що ви тоді порадили для звичайних от глядачів, які прийшли подивитися на картину, на що їм тоді звертати увагу? Як оцінити, що дійсно щось класне перед ними? Насправді люди рідко народжуються із художнім смаком. Смак потрібно розвивати.
І тому, коли людина часто ходить на виставки, слухає, про що говорять самі митці, про що говорять критики. І саме через цю багаторазову повторюваність людина набуває цього художнього і естетичного смаку. Його не можна причепити в якийсь момент. Його потрібно кожен раз розвивати. І коли людина крутиться в цьому середовищі, цікавиться, дивиться, і вона починає відрізняти, де погано, де добре, без слів навіть. Ну, за вашими плечима, ну, дуже вже багато виставок персональних, в співавторстві з подругою, ну, просто багато є. Що от такого дуже цінного якось ви почули, от щоб так прям запам'яталося на все життя? Буває якась така цікава критика? Критика в мене, якщо чесно, люди дуже люблять мій кубізм. Роботи виконані в стилі кубізму. І мене дуже часто стимулюють, що давай, зроби виставку в кубізмі, що ми чекаємо в тебе. Хоча не всі люди це розуміють, далеко не всі. Кажуть, ай, це щось складно, я не розумію. А є такі люди, які навіть і не розбираються в художньому мистецтві, ані скільки, але вони бачать, їм вже це подобається. І що цікаво, так, і що цікаво, як я дійшла до кубізму, це теж була така цікава історія. Ми один рік провчилися із нашою групою, з Анатолієм Іваненком в Євроарті галереї. Малювали якісь там живописні натюрморти. І тут він каже, я з вересня запропоную вам поміняти повністю програму і ввести кубізм. У мене зразу було таке неприйняття, о Боже, що це? Ми тільки почали щось нормальне малювати, ну який кубізм? Можете мені кинути вже цю художку? В мене було в голові стільки думок і неприйняття цього, що я з таким острахом йшла навіть на те перше заняття по тому кубізму. І тут, коли вже сам процес, тема, вже пішло, якби це все, я розумію, що воно мені подобається. І я тільки почала, ми по четвергам зустрічаємося, і я цілий тиждень думала, коли вже піти в четвер на те заняття, щоб вже далі продовжувати. І наш викладач каже, що так, робота, яка справді є чимось таким, ну, для вас, вона повинна заставляти думати про себе, заставляти взагалі проаналізовувати, витягувати інформацію ззовні і вплітати сюди. Ви маєте весь час думати про свою роботу, так щоб все правильно, ви на своєму шляху правильному. І що цікаво, що я, ну, не буду хвалитися, але мене досить хвалять в кубізмі серед нашої групи. Це Таня Мельник, де ж неї ще стара школа. Ще художні ми починали це робити колись. І я досить високі результати в нас саме в кубізмі. Це тому, що нам це дається легко і нам це реально подобається. Є у нас в Рівному майстри з кубізму, я зрозуміла. Що ж, ви малюєте в різних жанрах. У вас можна серед картин побачити пейзажі, портрети, натюрморти, але все ж. Що дається важче, а що легше? Легше дається те, що мені чіпляє в кольоровому плані, по композиції. І все залежить від випадку, все залежить від настрою, від того, яка інтерпретація взагалі цього всього, яка компанія, що відбувається в країні. Це все дуже залежить. І ти мусиш себе налаштовувати. Але ти розумієш, що це просто спонтанно. Зацитую, для Ірини Тищук чи не найважливішу роль відіграє колір. Його нюансами вона ліпить форму картини і викликає у глядача підсвідомі асоціації. Написали про вас, і мені цікаво, чи це головне у ваших картинах колір? Чи треба звертати увагу якраз на те, як ви з ним працюєте, чи все ж на сюжет, на якісь змісти і так далі? Якщо чесно, колір відіграє дуже важливе в моєму житті і на моїх роботах.
Я не переношу сірих буднів. Я не переношу всього сірого. Ця мода навіть на сірі меблі, підлогу, вона мене просто дисбалансує. І навіть ще більше, ніж 5 років, я замовила собі кухню бордову в салатових відтінках. І мій майстер, який брав мене вже завдаток, я йому даю гроші, в нього він бере і каже: «Ірина, ти точно будеш не класичний колір? Точно цей?» Я кажу: «Точно, я 2 роки виношую собі цей план, і я хочу цю кольорову кухню». І кожен ранок я виходжу на неї пити чай чи каву, і я бачу ці кольори, і вони мене так надихають і пробуджують, і я посміхаюся моєю внутрішньою усмішкою. Так що кольори – це моє все. Відпочиваєте в яскравих тонах, надихаєтесь, зрозуміло. Ще ж. Я думаю, що є ще щось, що вас надихає. Це ваші вихованці, зараз працюєте з дітьми, малюєте. Як, на вашу думку, вдається в нас, в наших маленьких рівнян це все? Чи є серед них от теж люди, які здатні в 16, як ви, виграти всесвітній конкурс? Насправді, я викладаю дітей, які живуть в Обарові. Рік тому я вела гурток із дітьми. Цього року я більш займаюся приватно із дітьми. І що цікаво, що є талановиті дівчата, є талановиті хлопці. І в них все теж іде все дуже легко. І навіть були в мене старші, є старші вихованці, яким 12 років, 13. І я бачу, що вона йде ніби по моїм стопам. Що навіть я в її роки у художній школі, можливо, навіть і мала гірші успіхи. Або я просто мною менше займалася. І я настільки за них рада, що вони мають такі досягнення в такому дуже юному віці, що просто мені здається, що це я роблю це все. Це передача цієї такої енергії, навчання в ці малі голови. І виявляється, що вони можуть працювати, і вони розуміють. В них виходить, вони самі задоволені. І це приносить неймовірне щастя. І тепер я зрозуміла свого викладача Іваненка, який каже, що от я приходжу до вас на заняття, я вас надихаю, ви мене надихаєте. Я за вас такі радий, що у вас такі роботи гарні. Він нас стимулював, це саме він стимулював нас робити виставки, хоча ми насправді це дуже боялися. Щоб ми боялися заявити себе, що ми художники, що ми щось вміємо. А він: ні, давайте. Спочатку групові були виставки. Ми зробили, подивилися. Вау, класно. Це було в 18-му році, по кубізму у нас була групова виставка. І ми самі були настільки вражені, що як гарно воно дивиться. І він завжди стимулював нас працювати і дуже за нас радів. А ми вже думали, та чого ж ви так радієте? Ми не могли зрозуміти. Але зараз, уже будучи сама викладачкою, я зрозуміла, що це реально дуже приємно, коли твої учні, дай Бог, перевершать мене. А чи вважаєте ви це вже наступним рівнем для художника, от уже викладати? Чи це все ж щось інше, як якийсь інший напрямок, незалежний від творчості? Я така людина, що я буду, напевне, постійно вчитися. Я зараз можу відкрито заявити, що я все ще вчуся малювати. І мені приємно, що вже той багаж, який я маю, вже я можу передати своїм учням. Ну, я не вбачаю це щось такого неймовірного з моєї сторони. Це ніби як порядку речей, що я маю комусь щось передати. І якщо їм це цінне, то слава Богу. Що ж, в мене ще от таке запитання. Якою була ваша найважча робота? От в плані, можливо, тривалості, виконання, жанру, будь-чого. Найважчі роботи – це, напевне, саме замовлення по портрета. Тому що тут дуже важливо, щоб був результат такий, який абсолютно підходить для мого замовника.
І я буду робити до тих пір, поки він не скаже: «Вау, круто, схоже, я задоволена». Тому що я не вважаю, що ти там зробив, я так художник і так бачу, і людина ця бачить, що не похожа з тої фотографії. Я буду допізна це робити, я буду робити 10 присістів, я буду аналізувати, як же ж там поміняти. А це ж буває на таких тонких нюансах. Ти дивишся, ніби ніс похожий, рот похожий, очі похожі, людина не похожа. І ти не можеш зрозуміти, що це таке відбувається. А тут виявляється, треба трошечки повіки відкрити більше, і людина робиться похожа на якихось моментах. І це для мене дуже важливо, щоб воно було дійсно схоже, а не просто якась людина, яка схожа на замовника. А чи пробували себе намалювати? Були спроби, але це ще моя така невеличка мрія, до якої я себе веду, налаштовую, що я зроблю автопортрет, ну, не такий, як я собі задумала. І тому ще поки рано казати, що в мене автопортрет. Ну, чекаємо, тоді чекаємо. Тоді наостанок я запитаю вас ось так. Ви дуже любите яскраві кольори, та з яким кольором ви асоціюєте себе? Немає одного кольору. Немає. Тому що це і жовтий, і рожевий, і червоний. І навіть в одязі в мене бувають періоди. Весною в мене був гірчичний період. Мені дуже хотілося, щоб в мене весь навіть одяг такий був. Що за мене навіть і сестра сварилася, казала: «Все, досить вже цього кольору, ми вже це не купляємо». Був період, що мені хотілося червоний, він мені був такий смачний, соковитий. Період рожевого я теж пройшла. Період нейтральних кольорів теж в мене був. Я не винна, я така непостійна людина. Ну, головне, що ви на позитиві і яскрава. Я думаю, що це дуже сприяє життю. І те, про що от якраз на початку я згадувала, що так легше жити, я цілком в це вірю. От дивлячись на вас, я вірю. І тому бажаю вам, аби це залишалося. Постійно бачили ми це так через картини. Ну і, звичайно, бажаю вам побільше виставок, тому що рівняни мають бачити цю всю красу. Дякую, дякую. А я нагадаю, що сьогодні у талановитих була рівненська художниця Ірина Тищук. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV Media Group.